Вже у травні повноваження з реєстрації бізнесу та нерухомого майна перейдуть від територіальних управлінь Міністерства юстиції до райдержадміністрацій та виконавчих комітетів міських рад міст обласного значення. Однак, бідкаються чиновники, це не так легко зробити. Внести зміни відповідно до структури, прийняти відповідні положення, прийняти відповідні документи, навчити людей отримати доступ, ключі. Отримати доступи і ключі, значить, внести свої заявки до Міністерства юстиції з передачею на Кабінет міністрів для прийняття розпорядження щодо початку здійснення такої реєстрації. Державного реєстратора потрібно прийняти до 1 травня. До цього часу йому треба пройти курс навчання. Управління юстиції готове надати таких людей, навіть радять, на кого слід звернути увагу. Однак зауважують, однієї людини, яка буде виконувати реєстраційні та побічні функції, замало. Прийняти одну людину – це дуже мало, бо людина має відпустку, людина може захворіти. І коли отакий випадок стався, а реєстрація відбувається, всі реєстраційні справи у паперових носіях необхідно кожен день доповнювати тими матеріалами, які будуть направлятися іншими суб'єктами державної реєстрації. Тому однією людиною, ну, теоретично обійтися просто неможливо. Державним реєстратором може стати особа з вищою освітою, яка має не менше одного року стажу роботи у сфері права або до 3 років стажу іншої роботи. Ліліана Хомишин, Олег Рудак. Новини телеканал «Раї».